А що наші люди? Наші люди це дуже цікаве словосполучення. Я дуже часто я, власне, від різних людей чую, от, наші люди, так якби наші люди, це якісь такі інші люди, від європейських людей, від просто людей. Що наші люди от вони мають якісь такі певні ментальні травми і звички, що от вони є якимось дуже сильно відмінними від нормальних людей? Наші люди наші люди. А зараз, якраз коли карантин, коли оця біда, коли. Ти показуєш, хто є хто. Коли кожна людина має можливість продемонструвати, в принципі, свою людяність, свою мобільність, свою притомність, свою адекватність. Ми дивимося, що все-таки наші люди дійсно це термін. Соціальна відповідальність нудне, паскудне слово. Хто зараз каже, боже, навіть не цікаво про таке слухати. соціальна відповідальність. Це тоді, коли ти розумієш, що ти відповідальний перед тим, хто коло тебе, хто навколо тебе. Наші люди є соціально відповідальні. Приїхала, розумієте, розказують історію, вам також розкажу, раз вже в нас така розмова. Значить, в новий розділ тітка приїхала, значить, чьоця якась там Наталя чи хто, з Італії. 20 років вона, значить, прожила в тій Італії, там сиділа, як шовкова. Сказали, ніде не виходити, сіла камнем, тітка й сидить. Прилетіла сюди, кашляє, пчихає, не провірилася, заясно, наша. Пішла по всіх перукарнях, бо їй треба, розумієте, перед святами собі прическу зробити. Пішла по всіх гостях, пішла по всіх, потім, коли розумієш, забирають її з підозрою на коронавірус, то вона ще копала ногами до тих санітарів, тих лікарів, бо вона відійшла, вона не хоче. От мене виникає питання: чому та сама людина в Італії може бути нормальною? І при, а приїжджає сюди, не розумієте, включається якийсь раголізм і так далі. Це насправді є велике питання, що наші люди насправді ще не зрозуміли, що вони відповідальні ще за когось. І це якесь таке наплювательське ставлення до навіть не до себе, до власного простору. Ну я не знаю. Напевно, це і є термін наші люди. Я окремо мушу сказати щось про церкви, тому що я розумію мою скептичну, скажімо так. Антиклерикальну позицію, може, люди і знають, я її повторюю. Я розумію, що таця порожня. Я розумію, що ксьонзам треба гроші. Ну, але ж можна проявити цю саму соціальну відповідальність і сказати, що починаючи з наступної неділі нема ніяких церков і літургій, тому що збираються всі ті пчихаючі, кашляючи одні немічні, вся група ризику в одному місці. Якщо в цій країні є заборона більше ніж 10 не збиратися, чому люди ломляться в церквах? Я підтримую ініціативу Української Греко-католицької церкви, дуже модернова церква, і от, власне вони зараз роблять онлайн-літургії. Ви певно бачите ті кадри, що блажання Святослав служить службу, а там тільки двоє людей в церкві, ті, які знімають. Це є дуже правильна позиція, але це має бути і внизу. І тепер розумієте, я чую від наших йой-йой-йой, що то буде Великдень, значить нігде не підете. Ну, то не підете. То, може, треба все ж таки церкві якось взяти на себе глобальну відповідальність за безпеку своїх людей? Чи все ж таки таця дорожча? Я дуже часто від наших людей чую таке, то, що моя бабця колись покійно по татовій лінії говорила: нема на нас німця. Це таке було дуже популярне, може, десь ви в своїх родинах теж таке чули. От, Нема на нас німця. Тобто, чомусь в наших людей є таке постійне очікування, що має хтось прийти і так вставити по повній програмі, так раком нагнути і як нормально гримнути кулаком по столі. Я зараз дивлюся, як шириться навіть по дуже притомних середовищах така дика. І дивна водночас симпатія до Китаю. Всі ставлять е, приклад, як Китай гарно подолав е, значить, цю е, пандемію. О, дивіться, о, що таке, от, що, що таке значить, комунізм, що таке, значить, всі ходять по стройці смірно. От які молодці, треба з них брати приклад. Не з Британії, не з Німеччини, де дуже мало смертей. Багато хворих, але мало смертей. Не з інших європейських країн, а власне треба з тих посткомуністичних чи комуністичних червоних країн брати. Причому з Китаю, який піддав репресії кожного, хто на початку пандемії про це голос говорив, їх всіх пересадили, хто на державному рівні вичищав всі фейсбуки, соцмережі від будь-якої згадки про ухань перші тижні. Ну вже потім, коли не можна було це скрити, тоді вже це вилізло. Зараз Китай вислав американських журналістів всіх з країни. Ми, виявляється, дуже маємо перейматися досвідом Китаю і йому симпатизувати. Оце якась така симпатія до мусорської диктатури це дуже наша тема. І тут, звичайно, вилазить наш вічний міністр всіх урядів, всіх існуючих президентів, міністр внутрішніх справ, який виходить на передній план, фактично мало не як рятівник нації, який поліцейським кійком зупинить коронавірус. Питання. Чи заслуговуємо ми на це? Це дуже риторичне питання, власне, для наших людей. Я останнє що тут скажу, тому що є така хвороба, яка називається підшумок. Це типова українська політична хвороба. Підшумок. Вони зараз роблять собі дистанційне голосування в Верховній Раді. Не будеш мати можливості протестувати, тому що заборона виходити. Не будеш мати місця протесту, тому що депутатів формально... Не буде на Грушевського 5 під час голосування. Вони зараз роблять таку цікаву систему віртуальної демократії, де вони під шумок, коли людям не можна нічого робити всередині країни, вони будуть робити великі діла. Зараз піде в рух земля, зараз піде в рух ордло, зараз піде в рух українська мова, скасування закону про мову і так далі. І ми, люди, зосереджені на виживанні, на фізіології. В умовах пандемії коронавірусу, ще крім того, що, і так розумієш, жити не хочеться, так ми ще повинні дивитися за руками тих тих, тих не кажу кого-тих шулерів, які під шумок зараз попропихають Бог знашов. Питання: чи ми на це заслуговуємо? Знову ж таки, давайте про це подумаємо під час карантину.